Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 6 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Кінострічку про оборону Донецького аеропорту безкоштовно покажуть у міському кінотеатрі Шевченка. Про це повідомила директор муніципального кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка Ольга Брижань. За її словами, повторний показ українського повнометражного фільму «Кіборги. Герої не вмирають» приурочений Дню Збройних сил України. Перегляд розпочнеться сьогодні о 18-й годині. «Лінія фронту. Рік 2018-й». Виставку з такою назвою сьогодні представлять у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це повідомив директор закладу Віталій Савін. За його словами, фотовиставка відбуватиметься в рамках мистецького проєкту «Життя на нулі». На знімках 35-го окрема бригада морської піхоти у Широкино та Водяному, 10-го окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейси» та інші фото з передової 2018 року. Автор експозиції – військовий кореспондент «Радіо Свобода» з міста Києва Андрій Дубчак. Відкриття виставки сьогодні о 16-й годині. Виставка складається з 60 робіт Андрія Дубчака, які були зняті впродовж 2018 року і показують життя наших захисників на лінії фронту, як вони боронять, а також живуть в цих умовах. 142 стаціонарних пункти обігріву створили на Хмельниччині. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Віктор Овідько. За його словами, в разі різкого зниження температури повітря нижче позначки 10 градусів морозу цілодобово надаватимуть допомогу. Стаціонарні пункти обігріву розгорнуті в усіх містах та райцентрах Хмельниччини. Вони розміщені в приміщеннях навчальних закладів, медичних закладів, закладів соціальної освіти, в приміщеннях автовокзалів, залізничних станцій. Адреси розташування стаціонарних пунктів обігріву можна дізнатися на сайтах обласної та районних державних адміністрацій області. Також в області для реагування на можливі надзвичайні ситуації в зимовий період створено і підготовлено до роботи 20 мобільних пунктів обігріву. Це практично в кожному районі по одному. Для них використовуються як сили засоби місцевих органів виконавчої влади, так і головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У разі ускладнення дорожньої обстановки, ускладнення проїзду, случається таке, і затори, і все. Для того, щоб надати людям допомогу в місцях, де немає ніяких, так сказати, будівель, ми розвертаємо пункти обігріва в місцях скупчення транспорту, в місцях відстою транспорту, який буде очікувати, поки дорожні служби наведуть порядок на дороги. Створені ці 12 пунктів, 20 пунктів, вони готові до роботи і по команді будуть розгортатися в місцях, визначених розпорядженням голови адміністрації. За словами Віктора Овідька, найпроблемніші ділянки доріг неподалік села Головчинці Летичівського району, так звана ділянка Тещин-Язик неподалік Кам'янця-Подільського, перехрестя на під'їзді до Старокостянтинівського та Шепетівського районів. На кожному пункті обігріву працюватиме 2-3 людини, в разі потреби залучатимуть додаткові ресурси. Сьогодні у Хмельницькому відключатимуть електроенергії, у місті проводитимуть ремонтні роботи. Про це повідомив начальник контакт-центру акціонерного товариства Хмельницького «Обленерго» Іван Лапченський. За його словами, відключення світла відбудеться з 9 ранку до 17 години на трьох вулицях обласного центру – Академіка Щерби, Володимира Сосюри та Зіньковського. Сьогодні у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді стартує відкритий обласний турнір з легкої атлетики «Подільська зима», повідомляє заступник директора центру Анатолій Бурчак. За його словами, до організації долучилися обласна федерація легкої атлетики та відділення Національного олімпійського комітету в області. 150 спортсменів змагатимуться в легкоатлетичному манежі та матимуть відповідну для закритих приміщень програму – стрибки, біг на короткій середній дистанції. Сьогодні в учасників день заїзду, турнір розпочнеться завтра в 11-й годині. Урочисте відкриття змагань заплановане на завтра на 13.30. Головний суддя турніру – Вадим Крушинський. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30, тоді і зустрінемось.